Ужгородець Едуард прийшов на реєстрацію в районний відділ Центру пробації. Зустрічає інспекторка, яка за ним закріплена, починає спілкування. На даний період терміну ви офіційно працевлаштовані? Ні. А ви маєте бажання офіційно працевлаштуватися? Ні. Станом на тепер, чим ви заробляєте на життя? Маєте підробітну кількість? Да. Підробітки вас облаштовують? Угу. Тобто маєте змогу забезпечувати свою сім'ю повністю? Угу. Засудженому 31 рік, одружений та має 7 дітей. Каже, це його основна мотивація – не повертатися на злочинний шлях. Щоправда, про злочин не говорить. Ми вже туди не будемо попадати. Що для цього, як ви думаєте, треба зробити? Просто взяти все, помінятися все. Спочатку позбутися друзів шкідливих. Ну, сім'я першим ділом допомагає. Робота психологом підходить, успокаює. Ну, розкажуть, об'яснять, що можна робити, що ні. Засуджені з'являються у відділ пробації згідно з індивідуальним графіком. Залежить від виду злочину, покарання, особистих якостей. Здебільшого 2-3 рази на місяць. З ними працюють фахівці. Найбільше потребують психолога. Налагодити контакти з засудженими, провести психодіагностичну роботу, тобто це інтерв'ювання, бесіда, методики, тести, якими досліджуємо особу, проводити роботу, узнавати побільше інформації про дану особу, які виникають проблеми, з чим людина стикнулася, і тобто по потребі ми вже бачимо, що людина дана потребує, може приходити до нас, і я як психолог можу проводити індивідуальну роботу або групову. У ході спілкування психологиня дізнається про проблеми засудженого і, власне, чим йому можна допомогти. Проблема з офіційною роботою, тобто влаштування на роботу, сімейні також проблеми є, і можна виокремити також, багато людей не мають свого власного місця проживання, і це людей просто вибиває із колії. Звичайно, можемо також виділити особистісні характеристики, з якими люди, проблеми, які люди звертаються, це можуть бути якісь конфліктні ситуації, це може бути тривожність, агресивність, невпевненість. Можна також виділити самотність. Тут засуджені отримують соціальний супровід і допомогу у налагодженні життя, вирішенні проблем. Усе, аби звести на нівець бажання здійснити злочин повторно. Долучаються також волонтери. На громадських засадах працюють з людьми. Завданням волонтера є участь у соціально-виховній роботі засуджених і їх ресоціалізації. Як психолог я займаюся соціально-виховною роботою. Да, це і психологічні консультації, надання психологічної допомоги, суто психологічної допомоги співробітникам пробації, складання індивідуального плану, робота із засудженими по тих напрямках, яких їх турбують, або засудженими саме по тих напрямках, за якими вони були засуджені. Тобто це і робота із наркозалежними громадянами, це і робота із мотивацією громадян щодо невчинення повторних правопорушень. 500 осіб наразі на обліку Ужгородського районного відділу Центру пробації краю. З них 15 неповнолітніх. До них особлива увага фахівців. В більшості випадків це неповнолітні, які вчинили крадіжки. Це діти з неблагополучних сімей, на жаль, де не вистачає виховання батьків, які не цікавляться життям, деякі не навчаються. На запитання, чому ви не хочете продовжувати навчання, чую відповідь, що це їх не цікавить, що вони бажають продовжити заробляти гроші. Заробляти гроші без освіти, ви розумієте, що це в більшості випадків це якісь сезонні роботи, які будівництво, допомога по господарству. Ми працюємо для того, щоб вони покращили своє життя, щоб переосмислення в подальшому, що їм робити. Забезпечують пробацію як гуманну альтернативу позбавленню волі. У відділі майже 20 працівників. Під час цього іспитового терміну особа має стати на шлях виправлення, має змінити свій спосіб життя. Суд дає особі, як то кажуть, останній шанс
для покращення свого статусу в суспільстві, позбавлення від негативних наслідків засудження, від своїх пагубних звичок. Після вступу у силу вироку документ надходить у відділ, і тоді починається робота фахівців із засудженим. Вивчаємо цей вирок, керівник дивиться складність вироку, вивчає особу, що за особа, судима раніше, не судима, за які категорії злочинів, навмисні, ненавмисні. І тоді вже по важкості вироку доручає співробітнику, в залежності від його досвіду, кваліфікації, спілкування сказаної особи. Після чого на особу заводиться особова справа, готується перелік певних документів. 5-7% з практики відділу – такий рівень вчинення повторних злочинів. І це хороший результат, кажуть фахівці. Це і є пробація у дії.